Спортивна пара і тренер як одне ціле. Вони завжди поруч і на тренуваннях, і в часи тріумфу. Дніпровські фігуристи Артем Даренський, Софія Голіченко щойно повернулися на льодову арену і не приховують емоції. Кажуть, за час локдауну дуже скучили за ковзанами. Ми катались на масовому катанні, пытались кататься, пока не було так холодно. Потім, коли вже почався мороз, мінус 16, мінус 17, вже було сложно кататися, і ми пытались поддерживать форму в залі, у нас була хореографія, но в целом, конечно, тяжело было на карантине. Засиделись дома. Сейчас, конечно, с удовольствием тренируются. Я работаю после отдыха, конечно, на подъем. Сидели месяц дома, поэтому... Зараз стараємося як можна швидше встановити форму, так вспомнити елементи. 16-річна Софія без перебільшення виросла на льоду. Вона стоїть на ковзанах з 3 років. Спершу спробувала себе в одиночному катанні, потім стала в пару. З минулого літа в неї новий партнер. Із Артемом, зізнається фігуристка, вони чи не з першого катання на одній хвилі. Зразу як-то легко було, зразу знайшли взаєморозуміння. В одиночному складніше, тому що немає людини, який підтримує. А в парах легче то, что есть как бы партнер, он может тебя поддержать, когда там перед соревнованиями, когда не получается что-то. На відміну від Софії, її партнер, 19-річний Артем Даренський, вже відчув смак перемог на національній і міжнародній аренах. Він дворазовий чемпіон України і бронзовий призер юнацьких Олімпійських ігор 2020 року у Швейцарії. Софія – третя партнерка в його спортивній кар'єрі, каже Артем. Перша, це, як скажемо, навчання було більше. Тобто, це не більше, як тренування, як просто навчання. Со второй партнершей мы уже старались как-то выступать на каком-то определенном уровне. То есть сейчас с Соней мы уже будем, так сказать, на этот уровень уже выходить. Через півроку спільних виступів пара дніпровських фігуристів восени минулого року перемогла на Кубку України. Їхня тренерка Лілія Батутіна розповідає, її підопічні дуже працездатні і з технічним виконанням також усе гаразд. А ще вони ефектно доповнюють один одного. Коли буває таке, як робляться елементи, зал замирає, да? Когда високий партнер, висота, польот, вот. Вони такі смотрібельні. Нову довільну програму спортивна пара виконує під саундтрек фільму «Люди у чорному». Зараз, щоб урізноманітнити програму, Софія і Артем вивчають нові технічні елементи. У нас неплохо підйоми виходить, у нас добре прыжки доволі виходить. Зараз учимо тройний підкрут, будемо намагатися вчити тройні виброси, усложняємо підтримки, щоб... У вільний від тренувань час Софія навчається у школі, а ще любить малювати і читати. А ось Артем – студент Харківського інституту фізкультури. Розповідає, любить історію і гонки Формули-1. Проте нічого не в змозі відволікти їх від поставленої мети – поїхати у березні до Швеції на дорослий чемпіонат світу з фігурного катання. Перший крок до цього – виграти національну першість. Вона відбудеться 27 лютого у Києві. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».